Цех одного з підприємств загорівся внаслідок ворожих обстрілів у прифронтовому гуляйполі. Вогонь охопив 200 квадратних метрів площі, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій області. Полум'я рятувальники загасили. Загалом російські військові 360 разів обстріляли територію гуляйпільської громади протягом минулої доби, розповів Суспільному голова Гуляйпільської міської ради Сергій Ярмак. Ворожий снаряд частково зруйнував покрівлю краєзнавчого музею. Він не знищений, він пошкоджений. Те, що було пошкоджене, ми відремонтували. Ми евакуювали. Самі найголовніші, найнеобхідніші експонати ми евакуювали, вивезли. Знову пошкоджено музей, пошкоджено школи. Ситуація тільки активізується з сторони рашистів, мається на увазі по обстрілу населених пунктів нашої громади. Тому ситуація тільки згіршилася і стала ще важче. За словами Сергія Ярмака, з 13 тисяч у прифронтовому Гуляйполі залишилися жити 2,5 тисячі людей, які попри постійні ворожі обстріли відмовляються евакуйовуватися. Спочатку березня, вже 10 місяців у нас немає ні води, ні світла, ні газу. Тому ми підвоз води організували ще з березня місяця. Також вивіз сміття організували, вивозимо сміття. Гуманітарку доставляємо людям і медикаменти доставляємо. Все, що вкрай необхідне, те й робимо.